Вітаю! Сьогодні 554-й день анексії Криму. На АТР новини Заман. 5 областей України потерпають від пожеж. Дим від вогню накрив Київську, Черкаську, Житомирську, Хмельницьку і Вінницьку області. Під Києвом горів ліс, столицю затягнуло отруйним гаром, влада оголосила надзвичайний стан. Сьогодні в столичних школах скорочений день, завтра їх закриють. Пожежа виникла в 30-кілометровій зоні. Наразі міська влада вживає низку заходів, щоб знизити вміст шкідливих речовин у повітрі. Мешканцям рекомендують звести до мінімуму перебування на вулиці, а при посиленні запаху гару – одягти захисні маски. На цей час ми можемо констатувати значний рівень зниження ґрунтових вод. Місцями відмічається повне висихання свердловин, повне висихання колодязів, невеликих річок і невеликих природних водойм. Порівняно із середніми багаторічними показниками, рівень ґрунтових вод в цьому році у нас знизився від 50 до 200 сантиметрів, тобто до 2 метрів. Не видно було, навіть аж пекло в горді, нельзя було дихати, ви що смієтеся? Раніше, дивіться, милися тротуари, милися асфальт, а тепер? Нічого, нічого. Позакривали всі шланги, все позакривали. Умивали глаза раз за разом, от лицо все красне. Это самое, от умывания, не знаю, может аллергия какая-то, может кожа реагирует. Обычно там был советские времена, когда листья дворники жгли, поэтому подумала, неужели снова дворники жгут листья. А потом уже ж давно известно, что горят торфяники, и дома горят, и все горит. Українські прикордонники затримали чоловіка, який намагався завести до анексованого Криму велику кількість українських паспортів. Під час перевірки автомобіля на контрольному пункті Каланчак у прикордонників виникли сумніви щодо правдивості заявлених водієм відомостей про характер вантажу в автомобілі. Зокрема, було вилучено 10 українських закордонних паспортів, 3 внутрішніх паспорти громадян України, 3 посвідчення особи моряка, 1 диплом про освіту. Крім цього, чоловік віз до Криму кілька свідоцтв про народження та про шлюб. Чоловіка затримали і передали співробітникам МВС, повідомляють прикордонники. Севастопольських школярів навчають по підручникам, де Крим – це Україна. У новому навчальному році в школах Севастополя учням видали підручники «Севастополоведенію», в якому Крим на карті зазначається як частина України. Як пише місцеве видання «Інформер», автор підручника, заступник спікера законодавчих зборів Севастополя Екатерина Алтабаєва. Знову резиденти. 1 вересня апеляційний суд міста Києва частково задовільнив скаргу кримчан до Нацбанку. Однак це стосується тільки фізичних осіб. Підприємці і далі залишаються нерезидентами. Чи полегшить це життя вимушеним переселенцям з півострова, дізнавались наші кореспонденти. Визнати незаконним та скасувати пункт 1 постанови правління Національного банку України від 3 листопада 2014 року. Правозахисник Сергій Заєць був одним з тих, хто оскаржував постанову Нацбанку, згідно якої кримчан визнавали нерезидентами. Каже, таке рішення є компромісом, але не фіналом. Судитиметься й надалі. Того, що була проблема, не помітять ті, хто вперше будуть звертатися до банку, намагатися відкрити рахунок або користуватися своїм рахунком. Деякі кримчани, наприклад, повідкривали рахунки як нерезиденти. Національний банк створив таку ситуацію, яку виправляти знову ж таки не так просто. Саме з такою проблемою зіштовхнувся кримчанин Роман Мартиновський. У Київ чоловік приїхав у березні минулого року. Тоді всі рахунки йому заблокували. У банку зареєструвався як нерезидент та відкрив новий рахунок. Зараз фактично знову треба звертатись до банку для того, аби банк повернув все назад. Я точно знаю, що мені сьогодні у цьому буде відмовлено з посиланням на те, що вони керуються відповідними інструкціями і нормативними документами Національного банку. На сьогоднішній день ніякого розпорядження, ніякого рішення Національного банку, як діяти в цій ситуації, немає. У Нацбанку спілкуватися на камеру не захотіли. У листі пояснили, таке розпорядження з'явиться не скоро. Рішення апеляційного суду будуть оскаржувати. Тож щонайменше 2 місяці Роман Малиновський точно не знатиме, хто він тепер – резидент чи не резидент. Наталка Калінка, Іслям Пінка, Заман, АТР.
СБУ затримала у Києві терористів, які хотіли підірвати житловий будинок. За повідомленням відомства, 4 підозрюваних – члени однієї з проросійських громадських організацій. Їх затримали біля пункту прийому волонтерської допомоги для бійців АТО. Зловмисники чинили збройний опір, встигли підірвати гранату. Головне слідче управління СБУ відкрило кримінальне провадження за статтею «Теракт». Да, моя, моя, моя. А чего чека? Чека от гранаты. Цього тижня чеченці святкуватимуть День Незалежності. 24 роки тому Чкирію проголосили незалежною. Першим президентом став Джохар Дудаєв. Вільними були недовго. Росія так і не відпустила республіку. Довелось у війнах відвоювати власну свободу. Тепер деякі чеченці допомагають Україні. Тоді він воював за незалежність Чечні, зараз на Сході – за цілісність України. Муслім – один з перших чеченців, який кинув виклик Росії. Не пробачив Путіну та Кадирову злочинів Першої та Другої чеченської війни. В батальйоні імені шейха Мансура зібралися послідовники першого президента Ічкерії Джохара Дудаєва. На сході України вони виловлюють російських наймитів. Фамілія, ім'я, адрес, телефон. Я хотів перейти в ту сторону, так. І просто в Луганське перейшов не там. Після того, як проросійська влада стала панувати в Чечні, дудаєвці вимушені були переїхати до Європи. Однак більшість родичів залишилися на батьківщині. Тому бійці просять не називати їхніх імен та надягають балаклаву. Воювати приїхали проти Росії. Вона все у нас забрала. Що вона може зробити? Родину забрали. Столько жизни они у нас забрали, столько родственников. Мы вообще-то начинали воевать против России, против оккупации. У нас детства не было. У нас все детство была война. Тут, в Україні, вони більше року побували у всіх гарячих точках – від Донецька до Луганська. Ні один метр своєї землі не можна залишати. Треба забрати те, що там у нас є. Все треба забрати. До самої границі російської. Наше родное, которое мы 400 лет воюем, нам не отдают. А украинское хотят забрать, да? Несправедливо. Визвольна війна не буває чужою, кажуть чеченці. Незважаючи на те, що на протилежній стороні їхні земляки називають їх прокремлівськими варварами. Звільнення України від агресора вони вважають кроком до свободи своєї батьківщини. Наші предки воювали за незалежність і за свободу. И сейчас это, на нас это отражается, и мы будем передавать это. Для нас война закончится только сразу тогда, когда Россия отстанет от нас. Не мы нападаем на них, они нападают на нас. День народження Ічкері чеченці відсвяткують на Київському майдані Незалежності. Згадуватимуть свою, що протрималася 2 роки. Ельвіна Сідбулаєва, Ельдар Тарахташ, Заман, АТР. Без 5 хвилин росіянин, американський боксер Рой Джонс не битиметься з російськими спортсменами. Легенда світового боксу після отримання російського громадянства не проводитиме бої зі своїми співвітчизниками. Раніше боксер попросив у Владіміра Путіна російське громадянство. Найближчий поєдинок боксер може провести 2 грудня у московському спорткомплексі «Олімпійський». Всього на рахунку Джонса 62 перемоги на професійному рингу, з яких 45 нокаутом і всього 8 поразок. Мешканці Москви прогнали жінку, яка на вулиці вербувала найманців на Донбас. У мережі з'явилося відео, де у столиці Росії перехожі викликали поліціянтів, щоб прибрати з вулиці намет вербувальниці російських чоловіків для війни в Україні. Тотальна мобілізація в Росії. Нормально? Ну, як? Ми проти призиву на війну. Нормально. Чуть за... Где я живу?
Тотальная мобилизация. Они вам российские реально забрали человека. Как блин, стоят? Это вербовщики. Это сейчас начнут хватать ребят молодых и увозить в Донецк. Да? Да, конечно. Где будут пройдем? Давай, пускай она сворачивается. Да, обязательно пойдем. Не надо, чтобы гибли ребята там. Зачем там мальчишки будут гибнуть? А почему вы призываете? Дети наши должны, да? Я призываю, но не принуждаю. А вы не имеете права призывать? Когда у меня появится возможность принуждать? Какое имеете право призывать к войне? Ты понимаешь, что говорит? Мама не говорит. У нее появится возможность, вот когда у нее появится, это просто фашизм. Вова Путін – помідор. Селекціонер з Челябінська Ніколай Олександров вивів сорт морозостійких помідорів і назвав їх «Вова Путін», передає «Настояще время». Фермер розповів, що Путін червоніє тричі за літо, сорт вкрай плідний, а плоди у нього особливо великі. До того ж, сорт дуже стійкий до посухи та заморозків. Сам Ніколай Олександров – колишній політпрацівник і співробітник МВС Росії. Він стверджує, що назву томата вдав не на честь президента. В деревні був Вовка Путін. Путав все. От йому і дали таке названня, що от він путає все. От... Путаний куст? Так. Да. 28-річний кримський татарин Акім Джемілєв виграв велогонку в італійському містечку Роджо-Емілія. Спортсмен-любитель став не тільки призером змагань Джиро делля Емілія, але й побив світовий рекорд. Акімові вдалося подолати дистанцію 4 кілометри вгору за 11,39 хвилин. До нього ніхто не міг підкорити вершину менше, ніж за 12 хвилин. Велогонки в Роджо-Емілія проводяться більше 100 років. А в Австралії вівця побила світовий рекорд за кількістю вовни. Чемпіонові Австралії по стрижці овець Іену Елкіну доручили стрижку вівці Мериноса, яка нещодавно була знайдена неподалік від Канбери. Її шерсть так сильно відросла, що тварина на силу пересувалася. У підсумку стрижка тривала 45 хвилин. Висота шару вовни становила 47 сантиметрів. Елкін зістриг 40 кілограмів вовни. З цієї кількості можна зв'язати 30 теплих светрів. Наразі це все. Більше розповість Ельдар Курцієте вже о 19:30. На все добре.